ще не готова до прогулянки. Мама купила нову шкільну форму. Примірюю, чи гарно. Ходімо до мене в кімнату. Олексій, глянь, яке краще, з бантиком чи стрічкою? Алю, тобі все далося. От дивлюсь на тебе і розумію, що літні канікули закінчуються. Ще кілька днів і до школи пора, а нам було так весело з тобою гратися. Думаю, сумувати не слід, Олексію. Канікули ще будуть восени та взимку, а виграти цікаві забавки можна і в школі на перерві. Ті канікули з минулого не марно. Скільки всього цікавого ми дізналися з нашими телеглядачами. Набули чимало друзів та знайомих, стали трошки розумнішими та дорослішими. Твоя правда, тепер ж забесядемо за наші парти, нас чекає ще одна подорож. Вона вкрай важлива для кожного з нас. Знаєте яка? Дорога до школи. Чим же вона цікава? Олексію, мама чи тато кожного дня ведуть мене за руку до школи. І нічого особливого. За 3 роки цієї дорогою ходіння я не помітила. Отож, бо мама чи тато водили тебе до школи, а тепер ми стали на рік старшими. І думаю, батьки зважаться вже нас самих пускати до школи. А знаєш, скільки на дорозі небезпек? Особливо, коли немає поруч дорослих. Раніше нас пускали лише в дворі гуляти, де нема такого великого потоку автотранспорту. Та й знайомі за нами приглядали. Ну то і що, нічого страшного, як переходити дорогу, нам повторювали, а про світлофор 100 разів говорили. І які ще там можуть бути небезпеки? Алю, годі балачок, ходімо, і сама не чуєш, як це самому відповідати за власну безпеку. І забула подивитись по сторонах. Хоч це й міжбудинковий проїзд, та все одно пильності втрачати не треба. І ще, друзі, ніколи не покладайтесь на уважність свого товариша. І не переходьте дорогу, будучи певним, що це безпечно. І ніколи не перебігайте вулицю, бо схочете зекономити секунду, а втратите життя. Ідіть до мене, сідайте, дивіться, я вам телефон дам, такий гарний телефон. Їдьте собі, дядьку, до нас за хвилину мій татко підійде. Він у нас майстер спорту по боксу, а з чужими людьми нам забороняє говорити. Алло, татку, на дорозі незнайомий чоловік. Так, як ти розповідав, певне хоче нас вкрасти. Номер його автомобіля? Дзвонити у міліцію? Ти молодець, не розгубилась, а я спершу злякався, не знав, що й говорити. Думав брати тебе за руку і тікати якнайдалі. Мені теж було трохи легше, то довіряти можна лише рідним людям, а з чужими не знаєш, на кого натрапиш, краще не розмовляти. Олексій, зроби щось, страх, як боїшся собак. Алю, головне не боятись, собаки відчувають наш страх. Краще повільно відійдімо назад, не обертаючись, а потім переходимо на другу сторону вулиці. Я й не думала, що наша дорога до школи буде така небезпечна, що пів шляху не пройшли, а я вже вибилася з сил. А по дорозі ще й перехрестя, і дорога з 4 смугами руху, і ще й до світлофора. Зараз викличу підмогу. Алло, добрий день. Так, добре. Зараз нам на допомогу приїде працівник дорожньо-патрульної служби. Він не тільки нам розповість, як треба поводити себе на дорозі, але ще й історії. Що трапляється, як ще на дорозі бути неуважним.
дня. Давайте я вам допоможу пройти дорогу. Діти, перекладемо дорогу. Перш ніж перекладати дорогу, вам потрібно впевнитись в безпеці руху. Спочатку потрібно поглянути наліво, чи немає транспортних засобів. Потім направо. Коли доходите до середини дороги, вам потрібно подивитись направо, тому що може водій нехтувати правилами дорожнього руху і здійснити обгін, порушуючи правила дорожнього руху. Я бачив біля пішохідних переходів підвищення. А навіщо вони? Їх називають лежачими поліцейськими. Зазвичай встановлюють, аби водії зменшили швидкість руху або у міжбудинкових проїздах, або перед пішохідним переходом. Вам, дітки, раджу користуватись пішохідними переходами, де є світлофори. Там зручніше та безпечніше. Не полінуйтесь пройти декілька зайвих метрів та й нерегульованих переходах, будьте обережні. Порушувати правила дорожнього руху можуть і дорослі. Не покладайтесь на уважність та пильність водіїв, а також друзів, з котрими переходите дорогу. Ваша безпека у ваших руках. Тож змалку потрібно бути відповідальними та законослухняними. Скажіть, а часто трапляються аварії на дорогах? І хто зазвичай винний, діти чи дорослі? По-різному буває. Є діти, що знають добре правила дорожнього руху, а є порушники. Часто й дорослі нехтують правилами дорожнього руху. Аби не бути багатослівним, сідайте до машини, покажу вам майданчик з розбитими автомобілями. На власні очі переконаєтесь, до чого призводить втрата пильності на дорозі. Що з цими машинами? І врешті люди, що перебували в них. І що з ним? Всяке буває. Є важко травмовані, які залишились інвалідами на все своє життя. Чиє життя забрала аварія. Хтось зазнав лише значних травм. А от винуватці дорожньо-транспортних пригод відповідають перед законом. І покарання про свою вину довгі роки сидять у в'язниці. Тепер я знаю, чому в школі постійно повторюють ці правила. Вони чарівні, можуть берегти нам життя. Гадаю, варто пам'ятати, що правила – це не заборони, а швидше добрі порадники, які працюють і дбають про вас. Дітки, сподіваюсь, ви будете чемними та уважними на дорозі і ніколи не потрапите в біду. Здається, ви прямували до школи? Я вас підвезу. А на згадку про нашу зустріч прийміть подарунок у цю книжку. Вона вам стане добрим порадником і підскаже, як поводити себе на проїжджій частині. А за потребою, як правильно надати першу медичну допомогу постраждалим унаслідок дорожньо-транспортних пригод. Гадаю, вам не слід нагадувати, що на проїжджій частині гратися не можна. Звісно ж ні! Ми ж не малюки! Дякуємо за поради! Ми будемо обов'язково їх дотримуватися! Ми так довго йдемо до школи, тепер я знаю, які небезпеки бувають на дорозі. Так, Алю, бути дорослим означає бути відповідальним за кожен свій вчинок. А ми таки подорослішали, ось-ось прозвонить перший дзвоник, і ми підемо до 4 класу. Наші безпечні канікули добігають кінця. Сподіваюсь, ви разом з нами дізналися чимало цікавого, і ці знання будуть вам корисні. Бувайте, зустрінемось на канікулах. Оминайте небезпеки і пам'ятайте, правила безпеки наші добрі друзі. До побачення!